подивитися нічну варту на громадському воли. 1.17. Ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння. Їдемо з Києва, центр закритий. У мене ніяких компаній, я ще й наркотичних придумали. Хочу, щоб мене поділіли, показали. Можна, так? Організацію групу зробіть нормально. Що тут перебуваєте в цій квартирі? Ну як, я проживаю. Ви приписані в цій квартирі? Я не приписана, я допомагаю Тані. Дивіться, я не купляла чого. Дивіться, почекайте, послухайте. Дивіться, на 200 рублів я купила продуктів всі. Послухайте уважно, ж просила порядок, що не навели. Дивіться, приходять скарги з вашої квартири від сусідів, що ви тут не даєте їм спати. Що тут... Я не знаю, я тихенько прийшла. Збираються люди, які розпивають. Вживає наркотичні. Я прийшла. Хто вам синяка на бепідопі? Ігор. Який Ігор? Такий був, якийсь прийшов. Коротше, в нього. А чого він сюди ходить, скажіть, будь ласка? Вже він правильно, попали гроші, то він пішов. Які гроші в кого пропали? Попали в одного пацана. Коротше, це попало. Телефон і 100 рублів. Юра, якого пацана? Хто тут проживає? Де власниця квартири? На яких підставах вас тут? Власниця? Ну цигани часто заходять до вас і кажуть, порушують спокій. Взагалі немає цигани. Один раз тільки пристав на циганка. А ви чого вживаєте алкогольний напій? Ви зараз в алкогольному сп'янінні. Я лише з просоння, а не з алкогольного. Видно, яке просоння? Алкоголь, бутилки валяються. Чому такий порядок в будинку? Ну, от хазяйка збирає бутилки і дає їх. Хазяйка казала, що тут одна живе і зараз одна перебуває. Я вже тут 2 роки. Так притон тут постійно у вас. А вона якщо зайде, то хазяйка зразу виганяє її, ту Валю. Яку Валю? Ну, хазяйку. А чого вона приходить до вас? Ну, погріться. Там. Купити горілки, так? А я откуда знаю? Якщо вони будуть надалі до вас приходити, я вам кажу, що будемо забирати за порушення спокою і порядку у вас у міськ відділ і будемо оформляти документи. Зрозуміло? Боже, я сплю, я нічого не... Хто вас побив? Хто вас побив? Ніхто, я вдарила з дерева. Бачите, я тримаю на плитку, щоб купити плитку, щоб їсти варити. Скажіть, будь ласка, своє прізвище ім'я по батькові. Ви зараз стані алкогольне сп'яніння, я так бачу. Я взагалі-то, я з просоння. Теж відпочиваєте, так? На стільці, відпочивали, спали на стільці, так? З цигаркою. Проснулися? Я з цигаркою не відпочивала, нікого. Ви знаєте, що відбувається з людьми, які з цигаркою в алкогольному сп'яні? Ой, засинають, не лічіть мені мозки! Засинають, просинаються, а квартира вже згоріша, якщо просинається. Нічого мені це не горить. Це ж не ваша квартира, правильно? Правильно. Ну, я вам Тані допомагаю, а ви їй поможете. Чим їй помогти? Кинути купіть її їсти, купіть. От, вас тут включили. Ну, то хай не п'є горілку, хай не трати свої гроші на горілочку. От я маю деньги, зараз піду нахуй. Ви не матюкайтеся. Але я не беру так. Подивіться нас на землю. Я не ночу, не було мене 3 ночі, це і ночі, ото прийшла вечора. То краще, щоб ви ту горілку стали би заміли, прибирали, помили би вікна. Патрульна поліція міста Луцька, хотіли би на рахунок сусідів ваших пояснення вас відібрати. Що тут відбувається? Ну, ці сусіди. Ну, я розумію. Ну, хоча б розкажіть ситуацію, яка заважає нам тут жити там. Прошу? Не сильно. Не сильно? Заяву якусь будете на них робити? Нічого? Не будете. Пояснення, як не відмовляти за вас, так? Як побачите, як Сергій. Тетяна Сергіївна. Тетяна Сергіївна, послухайте, будь ласка, мене уважно. Якщо ваші сусіди будуть ще скаржитися про те, що ви порушуєте громадський спокій і порядок. Ну які, як мене тишина? Зараз на даний момент тишина. Тишина. Троє осіб, які знаходяться в алкогольному сп'янінні. Послухайте, будь ласка, уважно. Сусіди не зараз скаржаться, сусіди постійно скаржаться про те, що ви порушуєте громадський спокій і порядок. Я знаю, хто? Добре, що ви знаєте, але ви чомусь не... чого? Послухайте, будь ласка, мене уважно. Ви знаєте все, але ви чомусь не припиняєте свої правопорядні діяння. Командирський. Кого?
Ну, командирський, щось погане командирський. Горілка згубила той командирський голос. У мене завжди такі голоси, це життя. Ну, то що робите? Ну, бачите. Це проїбаю. Скажіть, будь ласка, тако. Ви припините свої протиправні діяння чи не припините? Які протидіяння? Оті, що постійно скарги на вас приходять. Що голосно шумите. А я, вона вижити. Постійно горілку тут споживаєте. Шумні компанії тут постійні. Скажи, бачите. Особи ромської національності з наркотичними речовинами до вас приходять. Які в нас компанії? Так, я запитую вас чітко і ясно. Ви припините свої діяння чи ні? Я чітко і ясно відповідаю. У мене ніяких компаній, я ще й наркотичних придумали. Послухайте, будь ласка, ще раз. Ще до вас будуть одна скарга. І я вам казав, що буде відбуватися. Ви, напевно, вже знаєте, так? Вже неодноразово до вас заїжджали і повідомляли вам про це. Я знаю ту суку ту, яка давайте дуже не, хоче давайте мою квартиру. Не ображайте своїх дуже сусідів. Хоче. Я бачу, який у вас тут побут відбувається. Горілка, от, бутилки. Ну, бутилки я збираю! Це мої гроші! І гроші пропиваєте, так? Це ми гроші краще збираю. Краще б їсти купили і світло собі зробили. Я сказав, що збираю, я їх здаю і я купляю. Ви послухайте, і цей чоловік... Нащо ви мені таке робите? Спеціально? Василь, послухайте, будь ласка. Якщо ви будете так поводити, вести такий спосіб життя, як ви зараз ведете, ви знаєте, що ви довго не проживете. Знаєте чи ні? Що горілка з людьми робить, знаєте чи ні? Я знаю. Заводить їх в труну. То, будь ласка, я вас попрошу не робити такого. Ну, якщо я, допустимо, і випив 50, так, то... але я, слухайте, ви тут постійно перебуваєте. Хлопці вже казали, що ви тут неодноразово були. Якщо ви тут проживаєте, то, будь ласка, слідкуйте за порядком. Постійно відбуваються скарги про те, що тут притон, особи ромської національності і люди, які тут перебувають, постійно знаходяться в алкогольному сп'янінні, порушують громадський спокій, порядок, не дають сусідам нормально відпочивати, жити і... Прибувши сюди за викликом, відчинили двері, люди знаходилися в алкогольному сп'янінні, хтось відпочивав, хтось ще щось. Ну, в даний момент порушення громадського спокою не було, але через те, що відбувається вже сюди, муніципальна поліція приходила теж, але це якби не в їхній компетенції. Сусіди відмовились давати якісь пояснення, і, ну, тобто зліва сусідів не було, а ті сусіди відмовились давати пояснення і якісь заяви робити. На даний момент ми осіб не можемо притягнути до відповідальності, відібрали в них пояснення, провели профілактичну бесіду, і на слідуючий момент, коли буде заява від сусідів офіційна, будемо притягати до відповідальності за порушення громадського спокою і порядку. Ви дивитеся «Нічну варту» на громадському Волинь. Зараз ми на дитячому майданчику стежимо за відпрацюванням патрульних поліцейських. Вони пробували знайти людей, які вживають спиртні напої дуже часто тут за гіпермаркетом «Порт Сіті». Вам так приємно сидіти в такому свинарнику? Нам не приємно, просто так. У нас вже тут на свинар нічого не нормально. Такі, от, бачите, як у нас курятки нас наводять люди. Сильніше. Один 17. Ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння. Допустимо, норма 0,2. Даного водія зловили в селі Ставок біля Сумського поста, трасу, яку ми патрулюємо. А які причини були зупинки? Було, водій їхав без шолома, їхав, перевозив, ззаді був в нього пасажир. Виникла підозра в патрульної поліції, що водій йде збоку, нерівно. Вирішили зупинити, перевірили документи, виявили, що водій не мав посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засіб. Чому його сюди зараз привезли до Луцька? На услідування, ми привозимо на услідування, щоб перевірити на стан алкогольного сп'яніння безпосередньо на тест рідраги. У вас права фара не горить, дихнув світло.
Ви знаєте про це? Права фара автомобіля. Дані ми почули. Де я зараз лампочку вам найду? Експлуатація заборонена. Ну, туди на ближню можна їздити. Ви можете залишити даний автомобіль тут або викликати евакуатор, щоб він його забрав. Ти що, далі рухатися вам заборонено. На ближню можна їхати? Включіть ближнє світлофар. Можна. Все це працює. Десь на ямку скочило, ми і це. Добре, зайдіть додому, обов'язково подивіться. Обов'язково. Все щасливо. Лампочка є вдома. Дякую. Процедура на визначення стану алкогольного сп'яніння водія. Нулі. Нулі. Водій знаходиться, проба негативна, водій тверезий. Я вас у Львові хочу показати. Організацію руху не зробили, перекрили дорогу, а дороги більше не приїхали. Їдемо з Києва, центр закритий, не можемо виїхати. Не можете поїхати? Да. Виїхали спитатися, то починається слово у нас. Ми тут з Києва їдемо на Червоноград. А, на Червоноград? Так. Там ж ніби церкві, знати церкві, ні, там загороджено, та, ну, так. Шо, ну, блін, я щось один не виїхав, поїхав по роботі в міністерстві півдня просидів. Ми блукаємо, нас дві години буду блукувати. Зловили приступ. Порушили правила дорожнього руху, так... Організацію руху зробіть нормально. Взяли, перекрили, це не ми робимо, це ви робите. Чому ми так агресивно налаштовані? Тому що ви... Говорити про водій, одне, який порушив правила дорожнього руху, має відповідати за порушення правил дорожнього нічого. Руху. Ну а як не порушує, якщо на червоний світлофор поїхав? Ви зробіть організацію руху. Це не я роблю, я вам ще раз. Тоді будемо. А хто, я маю? А я маю робити це. Ні, ну я маю організацію руху. Руху, яка за це відповідає. Це я відповідаю за це? Ну і не я відповідаю. Ну я їду по вашому місту. Ну, яка різниця, ви будь-якому місту їхати, маєте керувати... Якщо є зміна правилами організації руху, хтось повинен за то відповідати. Коли ви їдете, ви повинні керуватися правилами дорожнього руху, а не керуватися своїми думками. Ви повинні, якщо перекривається дорога. Ви мені, що я повинен. Ви мені не розкажете, що я повинен. Ми в чужому місті, ми в чужому місті. Ми не знаємо нормальну дорогу. Чим, будь ласка, я вам заважаю працювати. Те, що я створю, записую процесуальний документ, а ви мені тут... Ще стану далі, так. Як я вам заважаю працювати? Будь ласка. Ну, ось і зауваження, дані. Ні, ніяк не було. Мене прийшли, зняли дані. Я лишов купити цигарок. А скажіть, будь ласка, я порушую громадський порядок? Вживав? Ні, поки що ні. Ні, будь ласка, поки я порушую. А може ви зараз почнете порушувати, ні. Я ж не знаю. Ну, можливо, якщо ви я почну порушувати, ми це затримувати. Будь ласка, дивіться, я у вас даних ніяких не брав, правильно? Я законослухняний громадянин України. Дуже добре, все прекрасно. Ви здійснили свою покупку? Ні, на жаль, не можу. Бачите, але якщо ви здійсните, то ви будете вже причетні до протизаконної діяльності. Так, ви рішите. Якщо ви це... Мені дуже не дізнаю, що... Скажіть, будь ласка, а ви суд? Я приїхав вам взяти. Я не суд, але я рішаю міської ради. А чому ви вирішили, що я буду причетний до... Згідно чинного законодавства, це ж дозволено. Дозволено що? Не дозволено. Каву, а ви мені підскажіть, будь ласка, поліція в Луцьку, знаєш, таке презумпція невинності? А чому тоді? Чого він буде порушувати? Щоб ви могли стверджувати те, що я причетний до будь-якої незаконної діяльності, може визначити тільки суд України. Хочу, щоб мене по телевізору показали. Ну, можна, так? Ні, так мені, ну, якщо чесно, то мені навіть це не цікаво. Не цікаво вам що? Щоб вас по телевізору показали? Ні. Ну, то, будь ласка, відійдіть, ми скажемо пару слів. Ні, просто людина об'яснила все те, що є аргументовано, ну, до її слова. Я вам пояснюю. Працівники поліції приїхали сюди по даному виклику, щоб надати... Який виклик був? Почекайте. По якому питанню? Почекайте. Щоб надати допомогу працівникам муніципальної поліції, оскільки даний заклад не погодив з міською радою графік роботи. Тобто після 10-ї години
даний магазин має бути закритий, тобто не працювати. Взагалі. Продаж здійснювався після 10-ї. Це є зафіксовано у мене на відеокамеру, коли підійшла людина із жінкою. Взагалі. Взагалі. Тобто каву. Каву. Цигарки. Цигарки. Будь-що. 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 А. Дана працівниця сказала, що зараз подзвонить до власника, але вона закрилась. Не є цілодобово. Все. Це самовільно повісена табличка. Все. Або якщо узгодить, після того може торгувати. Я вичерпно роз'яснив. Доступно. Оскільки даний заклад продукту несагадачного працював після 22-ї і здійснював продаж алкоголю, включаючи, а також інших продуктів, то це є на даний момент правопорушенням, і дане правопорушення було зафіксоване працівниками поліції, а також муніципальною поліцією і зафіксоване на відеореєстратор. Ні. Я тебе буду совершать, знову піде. Поступив виклик про те, що за вказаною адресою відбувається порушення громадського порядку, заважають людям відпочивати. По прибутті зв'язалися з таємницею, сказали, що з даної квартири, де проживає громадянин, постійно шум, вже не перший день. Сьогодні, в частності, бігали по під'їзду, кричали, вживали, ну, перебували в стані алкогольного сп'яніння, дуже велика компанія, яка там збирається час від часу. Стукали в двері, хотіли поспілкуватись. Один раз відкрив двері, закрив зразу. В наступному спілкуванні через якийсь час знов відкрив. В момент спілкування наніс удар ногою працівнику поліції. Була викликана. Там перебував ще його брат, бабуся. Всі були так агресивно налаштовані. Вона ще й до вас, я так розумію. Так, да. Абсолютно нічого не хотіли вислуховувати, що, ну, яка взагалі причина нашого приїзду. Хоча наголошували, що хочемо поспілкуватися, щоб припинився шум. От. Але після таких дій було викликано допомогу, тому що було більше двох осіб, було ризиковано. По прибутті допомоги був даний громадянин затриманий, доставлений в міський відділ. Удар був прийшовся в нижню частину броніка і пояса тактичного, так що я майже удар не відчув. Сам по собі удар міг бути болючим, але бронежилет, ми працюємо в бронежилетах. Чоловік дуже агресивно себе вів, підключив до самозахисту бабусю. Брата, я так, там ціла така охорона, того ми попросили допомоги. Надійшла інформація, що на патрульного поліцейського напала особа. Як ми бачили, в міськвідділі, швидше за все, вона перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Їдемо у наркодиспансер, щоб підтвердити це або спростувати. Та ти поздоровий! Напиши направо. А чого ви матюкаєтеся? Бо мене забрали, що я був вдома і нікого не визивав. Пішли міліція якась, в двері ломилась, вибувала мені двері. Я визвали патруль, мене по квартиру забрали, все. Більше не дарю, не дають. Завтра я визиваю, подаю в прокуратуру, в мене два інваліди, вони поломали. Бо бабуля там 76 років, вони її вдарили навіть. Завтра будете, подаю в прокуратуру. А чого ви билися? Бо вони засіли до мене вдома. Вони мені не приділили ніякої користі. В своїй формі це нічого не означає. Він мене вдома вдарив, я йому, відтолкнув ногою, коли падав. Він впав. О, Гуля, сфоткайте його. Пожалуйста. Носиш інтерв'ю? Конечно, я вам... Людям цікаво, що відбулося. Типу так... Ні, поїду до мене вдома, от інтерв'ю дам з моєю бабулею, офігенте, що ви зробили. Побачить, як наша міліція тепер, як наша міліція робота. І головне відео покажуть. Олексій Юрій, ти спрацює? Ні, я вдома сижу з моєю інвалідом. Відмовився продавати проти тест на драгері. Бо ви запечатану трубу, що не даєте. Розпечатану самі будуть. Вже лікар особисто глянув, встановив ступінь алкогольного сп'яніння. Легкий ступінь сп'яніння. Розходимось.